demais, não? Demais, demais. Você fez demais, você fez demais. Que nojas, Mimói. Estou bem. Mas não zumba por causa. Що, заходьте туди, сюди заходьте. Директор, давай керуй. Ми вже, у нас вже проїхали. Що ти хочеш? Не підбивай, бо неправильно написано. Ой, Боже мій, який я там вражений. Да. А то ще кидати? Дальше. Так, заходьте. Всім сфотографіли, поки не поїли ще, а також хто. Да, да, так, давай, вже йдемо. Все, даємо. Гриша, йди сюди. Так, нова дорога веде до порога. У вересні кличе старенький дзвінок. Розкрила обійми батьківчинська школа. Скликає школярство на перший дзвінок. Перший урок, перше завдання. Все пам'ятаємо ми. І вчительку першу, і перше кохання, і перший важливий екзамен в житті. Батьківчинська школа – єдина родина. Для учнів відкрила найбільші знання надавала та розумі вчила, і матір'ю стала в твоєму житті. Відкриються двері до болю знайомі, до школи сміливо, як учень прийде, свій клас, свою парту у батьківщинській школі, як пам'ять дитинства для себе знайде. Ну що, хорошо позвісили мене. Все, до столу дзвонив.